Доброго дня, шановне журі! Мене звати Мельник Христина. Я учениця 11 класу Немовицького ліцею. Це робота про папір, такий потрібний, необхідний і добре знайомий. Без нього не обходиться жоден наш день. Проте його народження несе сумну таємницю. Кожне друге зрубане дерево на землі гине заради виготовлення саме його. А це 4 мільярди дерев на рік. Чи вартий папір таких жертв? Це питання і спонукало досліджувати нові способи виділення целюлози з різних типів сировини і глибше розглянути проблему вторинної переробки паперової продукції, що і визначило актуальність вибору теми дослідження. Об'єкт дослідження – папір, предмет дослідження, альтернативна сировина для виробництва паперу. Мета – дослідити особливості виготовлення паперу із альтернативної сировини задля збереження довкілля та забезпечення екологічного розвитку целюлозно-паперової промисловості. Основні завдання нашої роботи – ознайомитися із історією виникнення паперу, проаналізувати сучасну технологію його виробництва, дізнатися, яку небезпеку несе подальше застосування деревини в целюлозно-паперовій галузі, проаналізувати користь збору макулатури, ознайомитися із альтернативною деревині сировиною для виготовлення паперу, виготовити вдома папір з макулатури та іншої альтернативної сировини. Практичне значення. Дана робота може бути використана як посібник для по виготовленню паперу в домашніх умовах та інструктивний матеріал по збалансованому ресурсокористуванню. Наукова новизна роботи зумовлена характером обраної теми та підходом до її дослідження і розкриття. Методи дослідження: описовий, спостереження, експеримент, порівняння, узагальнення. Папір як матеріал є незамінним у нашому житті. Він вплинув на розвиток багатьох сфер життєдіяльності людини. Основні його властивості сформувалися завдяки історичним чинникам, суспільному прогресу, культурному розвитку різних цивілізацій. При опрацьованій літературі про винайдення паперу ми ознайомилися з історією пошуку способів його створення та проаналізували доцільність використання первинної сировини. Розглянувши основні етапи сучасного прогресу створення паперу, нами було визначено, що целюлозно-паперові комбінати можуть бути джерелом забруднення як повітря, так і води. Та основною причиною негативного їх впливу на навколишнє середовище все ж таки є використання застарілих технологій та обладнання. Ми дізналися, що світове споживання паперу за останні 40 років зросло на 40%. Мільярди дерев щорічно вирубують у світі, щоб зробити папір. А це величезне навантаження на ліси. Використання тільки деревини для виготовлення паперової продукції може досить швидко призвести до повного їх знищення. Тому пошук альтернативної рослинної сировини дозволить скоротити об'єми вирубування лісів. Україна є надзвичайно багатою різними однорічними рослинами, які характеризуються високим вмістом целюлози. Сільське господарство, виробляючи щорічну значну кількість зернових, технічних та інших культур, володіє ресурсами побічних продуктів. З усіх видів деревинної рослинної сировини, придатним для отримання волокнистих напівфабрикатів, визнані солома з лакових культур, стебла кукурудзи, олійних та інших технічних культур. Слід також зазначити, що цей альтернативний ресурс щорічно відновлювальний. До незатратних матеріалів можна віднести і опале листя. До того ж, на даний час його часто спалюють, що негативно впливає на повітря і створює небезпеку для громадян. А метод одержання паперу із макулатури є простим, ефективним і екологічно доцільним. Ми спробували виготовити папір в домашніх умовах із макулатури, соломи та кукурудзяного листя. Пропонуємо вашій увазі відеосюжет. Thank you.
цьому прикладі ми довели, що в домашніх умовах можливо виготовити папір із альтернативної сировини та самостійно переробити макулатуру за найменших витрат. Всі отримані зразки відрізняються від фабричного паперу за своєю щільністю, непрозорістю, наявністю у складі рослинних волокон. Проте на саморобних аркушах можна писати і використовувати його в поробках та інших творчих проєктах. У перспективі, якщо буде розроблена програма виробництва паперу з альтернативної сировини в масштабах всієї країни, нам вдасться врятувати від вирубки мільйони гектарів лісу. Буде забезпечено вторинне використання наявних сировинних ресурсів, а на звалищах не будуть гнити тонни макулатури. Таким чином, екологічний стан навколишнього середовища значно покращиться. Будьте екологічно свідомими, бережіть себе та природу.